Сьогодні у Туреччині відбудеться інавгурація Реджепа Ердогана. Для нього це вже другий термін як глави держави. Урочиста церемонія відбудеться в парламенті. Далі турецький очільник вирушить до президентського палацу. Там візьме участь у ще одній визначній для держави події – зміні устрою влади. А, зокрема, переході від парламентської форми правління до президентської. Україні відтепер скасовано посаду прем'єра, а кількість міністрів скорочено. Новий склад Кабміну Туреччини стане відомий уже сьогодні.